Нові ракетні удари по Україні 11 жовтня. Російські окупанти знову атакували Україну ракетами і іранськими безпілотниками «Камікадзе». У вівторок під ударами опинилися Львівщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Київщина, Хмельниччина та південь країни. Рівненську область ворог теж атакував. Подробиці далі. Майже на всій території України зранку у вівторок була оголошена повітряна тривога. Державна служба з надзвичайних ситуацій попередила українців про високу ймовірність ракетних ударів по території України протягом дня. Ще перед масштабною тривогою о 7:39 вибухи пролунали на Вінниччині. Голова ОВА Сергій Борзов повідомив, що ворог вдарив по Ладижинській ТЕС. Для цього він використав два дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Під час ракетної атаки ворог уразив два об'єкти критичної інфраструктури в Ладижині та у Вінницькому районі. Поранення отримали три особи. На місці працюють рятувальники. Перші вибухи у Запоріжжі пролунали ще о 6-й ранку. За даними ОВА, ворог запустив 12 ракет С-300. Влучання були в об'єкти інфраструктури. Згодом стало відомо, що смертоносні снаряди влучили по закладу освіти, амбулаторії та житлових будинках. Дві ракети атакували автосалон. Через це загинув охоронець. О 9:31 з'явилася інформація про вибухи на Рівненщині. Через дві години очільник ОВА Віталій Коваль повідомив, що в Рівненському районі збили одну ракету. Протиповітряна оборона Рівненщини на висоті. Щойно збили ворожу ціль. В Одеській області ППО знищила три російські ракети. У Хмельницькій області також добре відпрацювали сили ППО. Вони збили ворожий дрон «Камікадзе» «Шахід-136». Після 12-ї години ранку звуки вибухів почули вже мешканці Львова. Станом на цю мить відомо про три вибухи на двох об'єктах енергетики у Львівській області. Інформації про постраждалих наразі не надходило. За даними повітряних сил, росіяни атакували Україну високоточною зброєю. 7-ї години ранку вони почали запуск стратегічної авіації з Каспійського моря. Наразі відомо про збиття 18 ракет, а також ворожих безпілотників і дронів «Камікадзе». До знищення російських смертоносних зарядів залучили авіацію, зенітні ракетні війська, а також мобільні вогневі групи повітряних сил. Ілля Томашевський, новини Рівного.